Качок на першому діловому. Ми вас вітаємо сьогодні, 14 лютого, день закоханих. В студії Олександр Пірков, Анна Козлова і, звісно ж, вся команда першого ділового поздравляє вас з цим праздником. Якщо ви його відмічаєте, якщо ні, то забудьте. Все як завжди. Інформація непосредственно самые, конечно же, актуальні события из мира бізнесу, не тільки України, но і всього міра. Сьогодні ви побачите. Дивіться сьогодні у діловому ранку. Світові автогіганти анонсували нові моделі. Які конструкторські ноу-хау запропонували покупцям? Ретельно роздивимося автокраличок вже за кілька хвилин. Біржове впливове видання Insider Monkey підрахувало статки відомих, увага, танцюристів світу. Хто багатший? Оскароносний Михайло Баришніков чи засновник Lord of the Dance Майкл Флетлі? А скільки заробили українські артисти балету, виступаючи у світовому турне з Ріанною? Заліземо до кишень засновників балету Форсайт Ліни Верес та Олександра Лещенка. НБУ зробив скандальну заяву про завершення банківської кризи. Невже клієнти збанкрутілих фінустанов самостійно обиратимуть банка-агента, у якому повернуть вклад? А як зреагував на це валютний ринок? Відповідей варто дочекатися. І, звісно ж, традиційно для глядачів ділового ранку актуальні новини, статті з перших шпальт авторитетних видань, прогноз погоди, гороскоп для бізнесменів, огляди валют та фондових майданчиків, цифри, що ви побачите сьогодні в обмінниках та на стелах АЗС, спортивні новини і багато ще цікавого та корисного. Отже, прокидайтеся разом із нами. Доброго ділового ранку. Але про все це згодом. А поки ж важливі актуальні события від нашої інформаційно-аналітичної служби, то, що ви обязаны знати цим утром. Смотрим. Кабінет міністрів України проведе засідання у вівторок, 14 лютого. Про це повідомляється на сайті уряду. Початок зібрання під головуванням прем'єр-міністра Володимира Гройсмана заплановано на 11:00. Зазначимо, що традиційно засідання уряду за участю ЗМІ проходять по середах. Молдова заборонила ввезення м'яса з України через пташиний грип. Під обмеження також потрапили поставки з Росії, Німеччини та Польщі. Про це йдеться в заяві Національного агентства з безпеки харчових продуктів Молдови. Точні терміни заборони не повідомляються, проте уточнюється, що вона буде діяти, поки не зникне загроза хвороби. За попередніми даними, серед країн-постачальників м'яса та яєць до Молдови зафіксовано більше 20 спалахів пташиного грипу. «Укравтодор» почне піклуватися про пішоходів. Державне агентство автомобільних дорог України розпочне облаштування наземних переходів відповідно до сучасних міжнародних стандартів. Про це повідомили у прес-службі компанії. Зокрема, будуть встановлені попереджувальні знаки переходів не тільки на узбіччі дороги, але й над проїзною частиною, що повинно підвищити видимість зони переходу із 100 до 800 метрів. При необхідності у межах переходу буде встановлено додаткове освітлення. Нагадаємо, що Україна посідає перше місце в Європі за кількістю постраждалих у ДТП. Лише минулого року на українських дорогах загинуло понад 4 тисячі осіб. Росія відповіла на позов України до Світової організації торгівлі. Прес-секретар Володимира Путіна заявив, що існують передбачені міжнародним правом методи і способи захисту інтересів Російської Федерації. А на запитання журналістів, які можуть бути наслідки, чиновник заявив, що це питання навіть не розглядалося. Українська компанія «Мотор Січ» може стати учасником російсько-китайського проєкту важкого гвинтокрила і забезпечить машину двигунами власного виробництва. Про це повідомляють ЗМІ. Координатором проєкту і посередником між сторонами виступить Пекін. Якщо співпраця зірветься, Росія і Китай розроблятимуть двигун самостійно. Раніше «Мотор Січ» спростувала участь у проєкті, проте 10 лютого в компанії заявили, що працюють безпосередньо з китайською стороною і вже підписали контракти на поставки двигунів. Росіяни у свою чергу заявляють, що рішення щодо двигуна ухвалює замовник Китай. Що ж до самого проєкту гвинтокрила, то машина масою в 38 тонн зможе піднімати 10-15 тонн вантажу і розвивати швидкість до 300 км за годину. Дальність польоту складає 630 км, а практична межа – 5,7 тисяч метрів.
Державний концерн «Укроборонпром» розробив новий тип ракет для військової авіації. Про це повідомляється на сторінці президента України Петра Порошенка в Фейсбук. Ракети калібру 57 мм призначені для ураження наземних цілей і спроєктовані для озброєння ударних вертольотів і літаків. Для того, аби випустити повний блок з 20 ракет екіпажу, знадобиться менше секунди часу. Раніше в «Укроборонпромі» виготовили три вертольоти вогневої підтримки на базі Мі-24. Усі машини передадуть на потреби військової авіації. Справжній медичний діагноз поставили Євросоюзу в Туреччині. Як заявив тамтешній міністр у справах ЄС Омер Челік, у Брюсселі вже тривалий час присутня ердоганофобія, тобто неприйняття політики турецького президента Реджепа Ердогана та його проекту конституційної реформи. Європейські дипломати не розуміють змісту перетворень, переконаний Челік. Натомість турецький народ підтримує намагання глави держави запобігти новим спробам державного перевороту та інших терористичних нападів. Анечка, я поздравляю тебя, себя и всю команду Первого делового с этим невероятно ярким, красным и, конечно же, планетарного масштаба большим праздником. И самое главное, конечно, маркетингопрорывным, потому что продажи в этот день, я думаю, что все-таки бьют даже рождественские. С Днем Святого Валентина. Дуже дякую тебе, Сашко, тебе теж с Днем Кохання. А я вітаю, до речі, сьогодні офіційне свято у комп'ютерників. Ага. Ну, кстати, сегодня YouTube тоже отмечает большой-большой праздник, потому что день рождения, и он уже взросленький, ему 12 лет. И, в общем-то, еще значимые события этого дня, кроме великого, яркого, красного праздника Дня Святого Валентина, о чем еще хотели бы сказать вам историки, важные события в рубрике «Хронограф» прямо сейчас. 14 лютого, 1832 рік, Сполучені Штати Америки. У Нью-Йорку з'явився перший кінний трамвай, а 1876-го почав роботу відомий Дугласський кінний трамвай. До 82-го власником трамвая залишався його творець, інженер Томас Лайтфут. Пізніше він продав справу фірмі ISL of Man Tramways Ltd. Через 20 років компанія збанкрутіла. Нині трамваєм володіє міська рада. 1896 рік. Російська імперія. У Москві відкриті Сандунівські лазні. Елітні бані побудувала дочка купця-домовласника Віра Фірсанова. Воду для лазні брала зі спеціального водопроводу. Електричне освітлення від власної електростанції. Працювали до 400 банщиків. Окрім готелів і ресторанів, у Сандунах був також зоологічний магазин. 1924 рік. Сполучені Штати Америки. Компанія CTR отримала нове, нині всесвітньо відоме ім'я IBM. Заснували блакитного гіганта 1911-го шляхом злиття трьох фірм. Нова компанія випускала широкий асортимент електричного обладнання – від сирорізки до перфораційних машин. 1981-го IBM створила персональний комп'ютер. Однак не запатентувала операційну систему, через що втратила значну частину нею створеного ринку. Нині більше половини доходу корпорації приносить консалтинг. 1946 рік. Сполучені Штати Америки. У Пенсільванському університеті почав роботу перший у світі серійний комп'ютер – ENIAC. Машину представила фірма IBM. Замовлення надійшло від армії Сполучених Штатів. 2002 рік. Таїланд. До Дня Святого Валентина випустили мільйон марок із запахом троянд. Надрукували поштові марки за унікальною технологією. Виробники пообіцяли, що аромат свіжих троянд пробуде півроку. Ціна однієї марки – близько 30 центів Сполучених Штатів Америки. Редакція «Контент Репорт» аналізує свій прем'єрний контент на українському телепросторі за півроку. Так, і що ж вийшло? Ти знаєш, телепроєктів вдвічі менше, серіалів вдвічі більше. І, до речі, детективи потиснули мелодрами. Угу, парадоксально. Ти знаєш, я так розумію, що все-таки зритель в Україні хотів би отримати довгу історію, для того, щоб якісь були відвлечення. Да, і, мабуть, менше плакати. Хотя, а больше чего-то такого, знаешь, там... Хотя, знаешь, в жизни странно, никто не любит длинные анекдоты. Это вот из личного. Ну, странно. Ну, а о чем еще задумались и написали журналисты прямо сейчас в нашем медиа-обзоре? У
огляд преси на першому діловому. Цього тижня в популярних українських виданнях читайте про таке. В останні дні знову активно обговорюється можливість введення військового стану на всій території країни або в двох областях. Єдиної думки немає не тільки між різними політичними силами, але й всередині них. Але якщо президент вважатиме за необхідне прийняти таке рішення, він швидше за все отримає підтримку парламенту. Ділова столиця вирішила в короткому огляді викласти відповіді на найважливіші питання в зв'язку з вірогідністю введення військового стану. У соцмережах активно ходять чутки про плани МВС обмежити термін дії водійських прав. Власне, відповідний законопроект, розроблений профільним міністерством, Верховна Рада ухвалила ще 19 січня. Щоправда, поки в першому читанні. Але справжньої популярності він набув після того, як заступник міністра Анастасія Дєєва розказала про нього в своєму Фейсбуці. Що ж такого вона повідомила, дізнався щотижневик 2000. Скандал з форвардом збірної України Романом Зозулею виник на рівному місці. Ситуації, замішані на політичних обставинах, посприяла пропагандистська машина Путіна в іспанських умовах. Фокус приєднався до руху «Ми всі Зозуля» і проаналізував причини, чому через футболки з тризубом український футболіст опинився поза грою в Іспанії. Поки в столиці вирішують, хто представить нашу країну на Євробаченні 2017, де встановлять фан-сектор і як буде виглядати сцена, пересічні громадяни теж не дрімають. В інтернеті вже з'явилось десяток повідомлень, пов'язаних з головним пісенним конкурсом, який пройде уже навесні в Києві. І чого тут тільки немає – від продажу одягу до житла. «Комсомольська правда» в Україні довідалася, як українці заробляють на Євробаченні 2017. Таким був огляд преси на першому діловому. Залишайтеся з нами. Триває діловий ранок на першому діловому. Генеральний партнер нашої програми – компанія LostCall.net. І до вашої уваги прогноз щодо першої четвірки зодіакального поясу – це Овен, Тілець, Близнюк та Рак. Дивимось. Овни, сьогодні вам, схоже, доведеться вислухати про себе щось малоприємне. Швидше за все, сказано це буде не в очі, але менш образливими слова від цього не стануть. Спробуйте скоригувати свою поведінку. Тельці, вам буде важко впоратися з визначеним обсягом роботи. На жаль, в цей день на надання додаткового часу не сподівайтесь. Ви будете змушені вирішити усі проблеми в дуже стислий термін. У близнюків виникне бажання повністю змінити свій навколишній світ. Тільки не переборщіть! Сьогодні на роботі ви можете отримати перспективні пропозиції, які на перший погляд здадуться вам нецікавими. Але з відмовою поспішати не слід. Обміркуйте все ще раз. Раки, сьогодні вам не слід нехтувати безпосередніми обов'язками, відволікатися на дрібниці і звертати увагу на дії ваших колег. Основним завданням є виконання ваших прямих функцій з максимумом зусиль. И куда бы вы ни отправлялись в этот праздничный, объятый и задыхающийся от любви алый день Святого Валентина, в любом случае прогноз погоды вам будет очень уместной информацией. Ну, просто лишь потому, что знать, как выглядеть и что одеть, чтобы, быть может, совершить романтическую прогулку. Прямо сейчас прогноз погоды в Украине с Таисией Головко. Вітаю! В ефірі прогноз погоди на першому діловому у студії Таїсія Головко. Далі дізнаємось, чого слід чекати 14 лютого. Цього дня наші спращури спостерігали за небом, що воно було усіяне зірками та очікували пізньої весни. Переважно похмура погода триматиметься в центральних областях зранку до самого вечора. У Вінниці та Кропивницькому подекуди можуть бути прояснення. Мінімальна температура у регіоні становитиме 4 градуси нижче нуля. І зафіксують у Дніпрі. Найтепліше буде у Полтаві – мінус 1. Суцільної хмарності на заході не буде. На небі над усіма містами іноді з'являтиметься сонце, аби зігріти землю та підняти настрій жителям. У всьому регіоні також буде сухо. Денна температура коливатиметься від 4 градусів нижче нуля до мінус 1.
Стопчики термометрів у Миколаєві та Одесі не опустяться нижче позначки нуль. Так у цих містах зафіксують найвищу температуру в Україні. Легкий мороз обіцяють у Херсоні. Майже у всіх населених пунктах півдня вдень йтиме сніг. Опади прогнозують і на сході. До кінця доби земля у Луганську вкриється білою ковдрою. У Донецьку зафіксують найнижчу температуру 6 градусів із позначкою мінус. Термометри у Харкові показуватимуть нуль. Небо над цим містом увесь день перебуватиме у полоні хмар. Суцільну хмарність слід чекати також жителям Чернігова і Сум. В останньому місті в день падатимуть сніжинки. Погода у Житомирі буде сухою. Перша половина дня обіцяє бути ясною. Після обіду вона зіпсується і до самого вечора буде похмурою. Сонце над Києвом ховатиметься за хмарами майже увесь день. У світлу пору доби термометри показуватимуть 0 градусів, вночі мінус 8. Такий був прогноз погоди на 14 лютого. За місячним календарем вечір цього дня краще провести із близькою для вас людиною. А я вітаю вас із Днем Святого Валентина. Кохайте і будьте коханими! Українські кермани чи можуть судитися з копами безкоштовно? Судовий збір у 640 гривень скасовано. Кстати, ініціатором була патрульна поліція. Навіть до Верховного суду дійшли. Ну, оскільки в випадку подачі апеляції теж платити цю суму. Ну, от, а що ще відбувається на дорогах України? По крайній мірі, які автомобілі могли б з'явитися? Або які автоновості содрогають планету прямо зараз в нашому автообзорі? Mercedes-Benz розсекретив свій найдорожчий позашляховий Maybach G650 Landulet. Цей Гелендваген стане фінальною версією нинішнього покоління G-класу. За попередніми даними, новинка коштуватиме більше, ніж шестиколісний G63 AMG. Ціна Maybach'а перевищить 450 тисяч євро, а загалом складуть лише 99 таких авто. Модель отримує кузов типу Landulet із м'яким розкладним дахом над другим рядом сидінь. В оздоблені салону поєднають дорогі шкіру та дерево. Пара задніх сидінь така ж, як і у Maybach'а на базі S-класу. Для задніх пасажирів також встановили 2 10-дюймових монітори і відкидні столики. G-клас Maybach отримає 6-літровий V12 Twin Turbo потужністю 630 кінських сил, а максимальний обертальний момент сягатиме 1000 ньютон-метрів. Семиступенева автоматична трансмісія і повний привід такі ж, як і в стандартного Mercedes Gelandewagen. Компанія Audi розсекретила оновлену RS3 у кузові хетчбек. Продажі найшвидшого серійного хетчбека у світі на європейському ринку почнуться за кілька місяців. Новинка отримала модернізований 2,5-літровий бензиновий двигун із 5 циліндрами. Потужність агрегату становить 400 коней, що на 33 більше, аніж у попередника. Працюватиме двигун у парі із 7-ступеневою роботизованою коробкою передач із 2 щепленнями. Оновлена RS3 до 100 км на годину розганяється за 4,1 секунди. Тож хетчбек став на 0,2 швидшим за попередника і перевершив за цим показником головного конкурента – Mercedes A-Class AMG. Автомобіль отримав занижену підвіску, керамічні гальма і 19-дюймові колісні диски. У салоні з'явилися нові сидіння та цифрова панель приладів. Експертна комісія довела обман компанії Nissan із турбодизельними двигунами автомобілів Qashqai, які продають на південно-корейському ринку. Про це повідомляють тамтешні медіа. Японський автовиробник використовував спецпристрої на дизельних моторах об'ємом в 1,6 літра. Вони гальмували роботу системи рециркуляції вихлопних газів на робочій температурі 35 градусів за Цельсієм, що автоматично сприяло збільшенню рівня шкідливих викидів в атмосферу. Нагадаю, Nissan опинився під підозрою після дизельного скандалу із німецьким Volkswagen. Влада Південної Кореї звинуватила автовиробника у шахрайстві із рівнем шкідливих викидів. Компанія усі звинувачення категорично спростовувала. Манекени для краш-тестів необхідно зробити старшими та гладкішими. Такого висновку дійшли у Міжнародному центрі автомобільної медицини Мічиганського університету. Як відзначають фахівці, населення старішає і важчає, а це не враховують при проведенні краш-тестів і підготовці систем безпеки.
Іншими словами, поведінка тіла реальних людей, що потрапляють в аварії, часто відрізняється від того, як ведуть себе манекени. У Мічиганському університеті розробили зразки, як зазначається, правильних нині манекенів. Зокрема, це 122-кілограмова лялька, яка майже на пів центнера важча за стандартний зразок. Виготовили прототип, що імітує 70-річну жінку із зайвою вагою і характерними віковими змінами тіла. Коли проводитимуть повномасштабні краш-тести із використанням сучасних манекенів, поки невідомо. И что бы вы могли подумать, абсолютно честными оказались. Вся команда ОКО отдала, вручила, я думаю, что и поздравила не один автомобиль к победителю акции, а два автомобиля Volvo V40 Cross Country. Ну ты знаешь, я думаю, что якби ціни за дві доби не виросли на 50 копійок, то виграв би кожен. Может быть, а теперь представь, Анечка, по-другому, более оптимистично, если бы они выросли на 80 копеек. То есть теоретически компания ОКО могла бы подарить еще три машины. Так, ну, да. Мне кажется, очень справедливо. И это заставляет все-таки автовладельца поехать на верную заправку. А как это сказалось на стоимости непосредственно самого топлива на стеллах не только компании ОКО? Прямо сейчас мы узнаем в обзоре топливного рынка Украины. Ціни на рідке паливо на автозаправних станціях у порівнянні з вихідними незначно виросли. Натомість газ продовжив дешевшити. Преміальний бензин з октановим числом 95 станом на 13 лютого у середньозважених показниках коштує 25 гривень 52 копійки. Найвищі середньозважені ціни серед материкових регіонів на нього пропонували на Луганщині та Донеччині. З мережевих АЗС найдорожчі 95 плюс пропонували на Shell 28 гривень 26 копійок. Найнижчі ціни на найпопулярніший бензин зафіксовані у Чернігівській області та на Дніпропетровщині. Стабільно низька ціна тримається і на тимчасово окупованому півострові Крим. Серед найпоширеніших заправок найдешевшим преміальний 95-й був на Укрнафті за ціною 23 гривні 20 копійок. Станом на понеділок літр дизельного пального обійдеться водіям у середньому 22 гривні 9 копійок. Найбільшу ціну за нього просять на Луганщині та в Донецькій області. У мережах автозаправних станцій найдорожча солярка коштує на ВОК та ОКО за ціною 23 гривні 99 копійок. Найдешевші середньозважені ціни на важке пальне у Чернігівській та Дніпропетровській областях, а також Автономній Республіці Крим. Серед найпоширеніших АЗС найдешевше дизель коштував на «Укрпетроль» за ціною 20 гривень 90 копійок. Газ для автомобілістів станом на перший день тижня в середньозважених показниках по Україні коштує 11 гривень 52 копійки. Найдорожча середньозважена вартість серед материкових регіонів зафіксована на Луганщині та на Донеччині. Серед заправних станцій найбільше просять на «Сокар» – 11 гривень 82 копійки. Найдешевшими ж цінами на скраплений газ відзначились у Криму, Черкаській та Харківській областях. З мережевих АЗС найдешевше продавали на UPG по 11 гривень 10 копійок за літр. Дивіться далі у «Діловому ранку». Біржове впливове видання Insider Monkey підрахувало статки відомих, увага, танцюристів світу. Хто багатший? Оскароносний Михайло Баришніков чи засновник Lord of the Dance Майкл Флетлі? А скільки заробили українські артисти балету, виступаючи у світовому турне з Ріанною? Залізимо до кишень засновників балету Форсайт Ліни Верес та Олександра Лещенка. НБУ зробив скандальну заяву про завершення банківської кризи. Невже клієнти з банкрутілих фінустанов самостійно обиратимуть банка-агента, у якому повернуть вклад? А як зреагував на це валютний ринок? Відповідей варто дочекатися. І, звісно ж, традиційно для глядачів «Ділового ранку» актуальні новини, статті з перших шпальт авторитетних видань, прогноз погоди, гороскоп для бізнесменів, огляди валют та фондових майданчиків, цифри, що ви побачите сьогодні в обмінниках та на стелах АЗС, спортивні новини і багато ще цікавого та корисного. Отже, прокидайтеся разом із нами. Доброго ділового ранку. Гроші як бензин під час подорожі. Нікому не хотілося б залишитися без палива, але подорож – це ж не тут за правками. Тім О'Рейлі, засновник О'Рейлі Медіа. Триває діловий ранок на першому діловому. Генеральний партнер нашої програми – компанія LostCall.net. І до вашої уваги прогноз щодо другої четвірки зодіакального поясу – це Лев, Діва, Терези та Скорпіон. Дивимось. Леве, цього дня не варто розповідати комусь із знайомих про свої плани на майбутнє. Звичайна людська заздрість може накликати на вас невдачі. Краще тримайте свої думки у секреті і розкажіть про успіх уже як про доконаний факт.
діви! Сьогодні вам може фінансово поталанити, але не піддавайтеся атаці негативної енергетики заздрісників. Спробуйте огородити себе від всіх негативних емоцій, спрямованих на вашу адресу. Пам'ятайте, шалені гроші приносять щастя, якщо мати бізнес-план. Терези, хороший спосіб позбавитися від нудьги – шопінг. Якщо піти з роботи вчасно не можна, то хоча б під час перерви перегляньте сайти крамниць, які маєте намір відвідати. Скорпіони, цього дня ваші стосунки з колегами будуть залежати від того, в якому тоні з вами поговорить ваш керівник. Якщо він вас похвалить, спілкування з друзями по цеху буде одним, а якщо ж сваритиме – зовсім іншим. Анечка, ну я напоминаю тебе, сегодня праздничный, алый, прекрасный день Святого Валентина. Я не забуду. Сердцами, на тысячи стрел, которые... И вот, кстати, очень уместный был бы подарок сегодня. Ну, быть может, кто-то не знает, что подарить. И хотел бы как-то необычно, оригинально подойти к этому празднику, поздравлению, признанию в любви. Есть такой гаджет, называется Kiss-O-Meter, то есть измеритель твоего поцелуя. Так вот, он по дыханию, этот гаджет, помогает определить, поцелует ли его хозяина. Дуже цікаво. І скільки ж такий дивопрогнозист, який вищує про ці пристрасні поцілунки, коштує? Ну, в этот романтичний день о деньгах обычно не говорят, но тем не менее скажу тебе, що стоит он всего лишь $30. Ну, сущий пустяк. Ну, в принципі, можна собі дозволити, я думаю, да? Ну, а як ще мир гаджетів отреагував на День Святого Валентина і вообще киберпризнаннях в любви і отреагував? І прямо зараз узнаємо в обзорі гаджетів. І з кожним роком обсяги ринку смартфонів збільшуються. Удвічі швидше росте кількість чохлів для них. Крім аксесуарів із різними дизайнами, можна знайти і ті, які здатні підзарядити телефон, і навіть ті, які вміють літати. Selfly – це новинка від розробників зі Сполучених Штатів Америки. Цей чохол перетворює смартфон на дрон. Більше того, він універсальний. Підходить для більш ніж 10 моделей мобільних пристроїв різних виробників. Цей аксесуар важить усього 70 грамів і має 8 міліметрів у товщину. Так, телефон у чохлі легко поміститься у кишеню. Повного заряду батареї Selfly вистачить на 5 хвилин літання. Керувати девайсом можна дистанційно, використовуючи додаток від розробників і Wi-Fi-з'єднання. Найміцніший кабель для підзарядки пристроїв презентували в Австралії. Волта майже неможливо порвати. Він також не буде пошкодженим від раптового від'єднання девайсів. На одному кінці дроту розміщений USB-конектор, а на іншому – невеликий магніт. Так, цей кабель є універсальним. У комплекті із ним кілька конекторів для найбільш розповсюджених моделей телефонів. Вони вставляються у роз'єм для зарядки і дуже швидко з'єднуються з дротом. Датчики для розумного будинку нині користуються великою популярністю, адже зручно керувати усіма домашніми приладами з телефоном. Американські винахідники вигадали Enerve React. Цей пристрій здатний захистити оселю від пожежі. Сам девайс складається з кількох гаджетів, які кріпляться на ручки для кухонної плити. Вони з'єднуються із датчиком диму, який потрібно розмістити на стелі. В усі елементи вбудовано Wi-Fi модулі. Так, ви можете керувати ними через смартфон. У програмі можна виставляти час роботи кожної з конфорок. Якщо забудете зробити це, пристрій автоматично вимкне їх, якщо відчує запах диму. НБУ розпочав конкурс на кращу монету України. До 3 квітня можна проголосувати і можна голосувати за 3 види монет. А я, Ванечка, знаешь, проголосовал из предложенных за монету Богдана Ступки, потому что его ценность, по крайней мере, ну, не вызывала у меня и не вызывает никаких сомнений. Ну, ты знаешь, тем паче, девчата его обожнювали. Ну да, я, в общем-то, скажу абсолютно сейчас, в наши времена, возможно, какую-то неоднозначную вещь, и мужчины в том числе. Все. Ну, а как это сказалось вообще на стоимости украинской валюты, прямо сейчас узнаем из обзора рынка валют. Гривня закрила Міжбанк на позначці 27 гривень 36 копійок за долар. Рубль продовжує зміцнюватись, ігноруючи коливання нафтових цін. Курс євро-долар продовжує знижуватися.
Нафта падає. Вартість золота в понеділок знижується на тлі подорожчання долара до ієни після зустрічі президента США Дональда Трампа з прем'єр-міністром Японії Сіндзо Абе. Бывают удивительные повороты. Ну, не знаю, в день ли Святого Валентина, но это произошло еще до. Биржевое издание Insider Monkey подсчитало доходы самых известных танцоров мира. Парадоксально. Вони чекають балети на біржах. І мені ще цікаво, скільки заробив Майкл Флетлі, створивши проекти Lord of the Dance і Feet of Flames. Ну от, зараз ми і посмотрим в нашій рубрикі рейтинг. На світових майданчиках, мабуть, вирішили на IPO вивести балети, бо біржеві аналітики підрахували статки, які заробляються ногами. У тому, що танцюристи не поступаються заробітками співакам, ви переконаєтесь, передивившись гаряченьку п'ятірку. На п'ятому місці уродженка Харкова Карина Смірнов. Ця перша леді бальних танців заробила свої 3 мільйони доларів завдяки перемогам на світових турнірах та телебаченню. У світовому рейтингу Карина посідає друге місце. Вона стала першою жінкою, яка коли-небудь доходила до British Professional Final з трьома різними партнерами. Один з них – чудово відомий холостяк Максим Чверковський. Її єдину із танцюристів 13 сезонів поспіль запрошували на телепроект «Танці зірка», де її партнерами були навіть такі одіозні хлопці, як боксер Флойд Мейвезер та один із засновників Apple Стів Возняк. Компанія Пета також поклала нашій Христі чималу копійчину, бо Смірнов з'явилася оголеною на бордах з гаслом «Я краще танцюватиму голою, ніж носитиму хутро». На четвертій сходинці представники хіп-хопу Ябба Вокі знають не лише, як перемагати на найбільших змаганнях і робити яскраві шоу, але й як заробляти гроші. 5 мільйонів зелененьких – найкращий доказ цьому. Популярність прийшла до них після їх появи у першому ж сезоні телешоу «Америка шукає таланти». Гран-прі склав 100 тисяч доларів. У подальшому вони стали переможцями першого сезону відеоконкурсу «Хіп-хоп-танцю. Королі танцполу» за результатами голосування. Після перемоги група отримала замовлення від реп-музикантів на участь у їх кліпах, турах, рекламних роликах. Лише під час виконання пісні Кені Уеста танцюристи зняли маски. Рудольф Нурієв на третій сходинці найбагатших танцюристів світу. 15 років Нурієв був зіркою лондонського королівського балету. 1975 року число його виступів досягло 300. Його статки оцінили після смерті. 1 мільйон 800 тисяч доларів отримали його сестра Роза та племінниця Гюзель. Ще 6 мільйонів 200 тисяч артист передав фонду на підтримку балету, який просив заснувати після поховання. А тепер врахуйте той факт, що артиста не стало у 1993 році, тож 8 мільйонів доларів далеко не сьогоднішні 8 мільйонів зелених. Михайло Баришніков посів другу сходинку із 45 мільйонами доларів. Після повернення до Радянського Союзу він не лише танцював. З 1980 по 1989 рік він мав контракти ще як і директор та балетмейстер американського театру балету. Мав найвищі гонорари у Голлівуді серед танцюристів та номінацію на Оскар за стрічку «Поворотний пункт». Романи з кінозіркою Джесікою Ланж приніс рекламні контракти. Капали грошики із легендарного ресторану «Самовар» у Нью-Йорку. На ці кошти він у 1990 році створив трупу «Білий дуб». З 2005 року основним його бізнесом є Центр мистецтв імені Михайла Баришнікова. І нарешті перше місце у рейтингу найуспішніших танцюристів світу. Майкл Флетлі, творець легендарних шоу ірландського танцю «Lord of the Dance» і «Feet of the Flames», зумів неможливе. 288 мільйонів задекларованих грошиків – це подяка неба за те, що той ірландський хлопчина зумів перетворити своє захоплення танцем власного народу у величезну індустрію. Майкл Райан Флетлі – ірландський, ще й хореограф, музикант та продюсер. Двічі ставав рекордсменом книги Гіннеса у номінації «Найшвидший танцюрист чи чітки у світі». Ноги такого віртуоза застраховані на 40 мільйонів доларів. Сашко, ти тільки що бачив Майкл Флетлі, 288 мільйонів доларів. От цікаво в наших українських танцорів, чи є такі перспективи? Я пропоную узнати у тих, хто дійсно своїми ногами
твердо стоит и действительно может своими ногами выбивать золотые монеты. Но непосредственно мы зададим вопросы Александру Лещенко и Лине Верес, которые сегодня наши гости. То есть вы мерите сейчас основники форсайта, ты хочешь сказать? Они же практически за дверью, но я не хочу, в общем-то, нарушать эту гармонечку. Я предлагаю тебе насладиться этой беседой. Да, дякую. Ліна Верес, засновник балета «Форесайт». 2006 року заснувала шоу «Балет Форесайт». Колектив працював із такими зірками естради. Олександр Пономарьов, оперна діва Олена Гребенюк, переможець Євробачення Олександр Рибак. Колектив відкривав світове турне «Ріани», яке стартувало у Баку. Знялися у документально-музичній стрічці Катерини Царик «Я легенда» із Людмилою Гурченко у головній ролі. Трупа має кілька складів, які успішно гастролюють. Балет «Форесайт» уже 6 років поспіль отримує звання найкращого балету України за версією премії «Фаворити успіху». Олександр Лещенко – хореограф-постановник. Славу набув завдяки телебаченню. Став переможцем проєкту «Танцюю для тебе» у парі із гімнасткою Ганною Безсоновою, хореографом-переможцем телешоу «Майданс» і головним хореографом «Майданс-2». Зараз є художнім керівником і головним хореографом-постановником балету «Форесайт». Найвідоміші постановки – «Саквояж», «Попелюшка» і «Снігова королева», «Чіполіно у Чикаго», «Пол-арт-шоу», які побачили вже глядачі усіх континентів. Олександр та Ліна, я вітаю вас в нашій студії. І у нас таке, знаєте, традиційне перше питання. Ранок, який вам найбільше запам'ятався у житті? Здравствуйте всем, доброе утро. Привет, да. Всех с праздником. Ну, это Саня, наверное, расскажет первый. Угу. Понятно, как обычно, на меня все скинули. Так, утро самое впечатляющее, так, да? Так, так. Ну, у меня было недавно, совершенно недавно, и виновница этого сумасшедшего утра сидит рядом сейчас с нами, потому что это был мой день рождения, мое 27-летие в прошлом году, и, в общем, Лина готовила для меня сюрприз, я не знал абсолютно, какой это будет. По-моему, это было где-то 6 утра, где-то так, наверное, 6-7 утра, значит, мне завязали глаза. Приехал к нам домой весь балет наш. Они завязали мне глаза, посадили меня в машину. Да, но предварительно я ему говорила, что будет какой-то сюрприз, поэтому ты готовься. Но специально его дезинформировала, чтобы он не подозревал, что и куда. Поэтому ну, да. И ребята приехали, чтобы немножечко запутать так запутать. Меня. Я думал, ну, может быть, я говорю, вещи какие-то брать, не брать. Саня, в общем, бери, что тебе необходимо, и все, все будет нормально. Я, в общем, думал, что куда-то, наверное, все-таки за город, может быть, там спа какие-то, отдохнуть, я не знаю, на 2 дня, еще что-то. Короче, привозят они меня на какое-то место, развязывают мне глаза, а мы стоим в аэропорту. Вот это так. Да, это был сюрприз, но я все равно не понял. И мне ребята говорят, ну все, пока. И я понимаю, что они все уезжают, что мы с Линой куда-то летим. И оказалось, что мы полетели в Венецию. Это было очень круто, очень неожиданно, очень приятно. Ну и мы как бы провели вот так вот. Ліна, переживала, коли готували цей сюрприз такий? Ну, не дуже. Не дуже? Мені саме було цікаво, як це воно все буде. Не дуже переживала. Ну, добре. Ну, тепер від приємностей, скажімо, до грошей в нас діловий ранок. Давайте. 14 сьогодні лютого, день закоханих. І нас цікаве таке питаннячко. Хто у вас головний по грошам? Хто вас керує грошима в сім'ї вашій? Що ти хочеш сказати? Я і молчу. От і молчу. Слово чоловікові, да? Да, да. Опять, второе слово. Ні, на самом деле, ну, скажем так, у каждой семьи, наверное, по-своему это называется. У нас общий бюджет, он абсолютно открытый, абсолютно прозрачный. Потому что мы в одной сфере находимся, мы работаем вместе, мы зарабатываем вместе. Да, помимо того, что мы там друг другу муж и жена, мы как бы партнеры, поэтому абсолютно открытые цифры, есть место, где есть как копилочка. Бы да, какая-то копилочка, откуда можно там всегда взять без спроса, абсолютно, я же говорю, открыто. Ну, в общем, у нас нету, мы не заморачиваемся по тому вопросу, если честно. Загальний у вас бюджет, так? Да. Да. И слава Богу, наверное. А вот скажите, будь ласка, криза позначилась якось на ваших гастролях, и чи якось позначилась, то як?
Вы знаете, слава богу, у нас как-то мягко позначилось. Нас приютил, можно так сказать, Казахстан на это время. Ну, так сложилось, что пригласили как раз Сашу на проекты телевизионные работать, ставить церемонии, музыкальную премию. Вот как наша Юна, например, так и там у них есть Астана Жылдызы, очень тоже такая красивая премия. Жылдыз – это звезда. Да, если что. И мы поехали туда, начали с этого, и потом пошли всякие там, мы сови-шоу показывали, и, в общем-то, года два, естественно, мы возвращались в Украину, но года два мы там вот как-то так трудились, творили. Ну, мы практически жили, это вообще отдельная страница вот нашего пути такого. И очень было интересно, захватывающе, свой опыт такой серьезный. И как раз это время у нас здесь было очень остро. А от наскільки, до речі, може, з вашого досвіду, наскільки конкурентні наші хореографи, танцори у порівнянні з закордонними? Конкурентні. Да. Конкурентні? Очень, тобто, очень даже. Очень, да. У нас очень високий уровень зараз. Да, где-то технически, может быть, еще не дотягиваем. Если говорить о Штатах, там, например, Ну, например, да. Нет, с Европой мы можем вообще смело на раз-два конкурировать и быть намного ярче. Со Штатами, Про бывшие страны СНГ мы вообще молчим. У нас Украина в этом смысле топ. Угу. И на нас равняются. А в чем самому пасуемо перед Сполученными Штатами Америки? В подходе. В подходе к воспитанию, наверное, нового поколения. Хотя сейчас тоже все меняется. Вот сейчас детки, грубо говоря, там 10, 11, 12 лет, они уже совершенно другие. Вот многие дети этого возраста уже намного круче, чем мы, взрослые профессионалы. Потому что к ним уже идет другой подход, другое воспитание, другая дисциплина, другие требования. И они такие, тобто, знаете, становятся, да, рабочие лошадки. Им это нравится. Не то, что они умеют много всего, не один стиль. То есть, если у нас там раньше народные танцы, я занимаюсь народным. Там балет. Ну, балет — это другая категория. Это классика. Это будет всегда. А вот сейчас же танцор должен уметь, никого одним стилем не удивишь. Он должен уметь себя воплощать и показывать от контемпори до хип-хопа. И это надо иметь достаточно воспитанное тело, да, и постоянно развиваться. Просто когда приходит хоппер, ну что ты с него сделаешь? Ну, молодец, иди дальше. Для того, чтобы быть затребованным, треба багато, я так розумію, стилів вміти танцювати, да? А гонорари у артистів в Україні за кордоном, якщо порівняти, наскільки вони різні, от розкажіть. Ну, да, у нас меньше зарабатывают танцоры в общей сложности, чем там той же Германии, например, потому что танцорам платят даже больше, чем музыкантам, потому что они век танцевальный короткий. Музыкант может хоть до старости, да, играть, там тот же певец петь, то есть профессия у него занимает всю его жизнь, да. У танцора ж нет, у него там до какого-то определенного времени. Например, до какого часа? Ну, до 35. Некоторые в 30 заканчивают. Кто-то раньше, кто-то позже. Кто-то до 35 дотягивает. Кто-то еще до 40 может дотянуть, наверное, но тем не менее. Но до 40 40, это уже как бы более актерские какие-то вещи. Там уже берешь харизмой. Поэтому... Творчество. Да. Зараз, який бюджет выставы и окупність яка? Ой, очень сложно, потому что разные форматы. Есть шоу, которое там тебе достаточно, грубо говоря, если там в долларах будем говорить, и 10 тысяч долларов, да? Есть шоу, на которое уходит и 100 тысяч долларов. Поэтому сложно оценивать. Соответственно, ты и рассчитываешь, если ты тратишь 100 тысяч, то тебе нужно понимать, какие залы ты должен собрать, сколько этих залов должно быть, какая промо-компания, какие туры, на какие площадки. Ну, то есть здесь все высчитывается, простая арифметика. А, например, під час перемовин замовляють вас, так бы мовити, всім таким пакетом спонсорським? Вот все ваши вот проекты. По-разному. Есть и блоком мы идем, то есть там не на один день выезжаем, да, вот просто действительно все зависит от проекта. Если вот мы часто выезжали в Германию на рождественские праздники, мы там вот отрабатывали свое шоу,
вот подряд несколько дней и возвращались. В основном это две недели-месяц, на Рождество. Да, параллельно шоу тоже, вот сейчас мы готовим на лето, летний период, потому что это сезон, и мы готовим параллельно несколько шоу и, соответственно, составы. Ты перебедняешься, параллельно несколько шоу. Сейчас вот мы готовим, к нам прилетают вот на днях агенты, шесть шоу несколько. Ну да, это бывает. Для них мы готовим шесть шоу. Параллельно еще готовим на другие два состава, сколько? Еще несколько шоу на другой рынок, в другие страны. Поэтому охват очень большой. И да, основным составом мы в основном ездим. Приехали, отработали и возвращаемся обратно, потому что нам нужно творить здесь. Мы хотим здесь творить, в Украине, в первую очередь. А наши гастролеры, они все-таки с большими объемами, с большими программами разъезжаются и стационарно работают для зрителя, для аудитории. Так що не прибідняйся. А от коли, наприклад, було якесь таке незвичайне прохання, щось таке просило, що саме, чого не вистачало? Ну, у нас был такой момент в Турции, есть там отели мусульманские, прям закрытые мусульманские отели. У нас состав работает сезон летом по амфитеатрам пятизвездочных отелей. Ну, как обычно, там все налажена эта система, свое шоу показывают многие там коллективы, да. И вот в жару, вот в у нас приличные достаточно костюмы, у нас нету там каких-то там, у нас все театрализировано, но тем не менее, конечно же, там ноги, колени, там плечи, там какое-то декольте, в любом случае, ну, есть. Заставляли полностью одевать вот такие вот гольфы, вот как сейчас на мне, вот так вот под горлышко. Як влітку витримали все це? А это невозможно, потому что там есть такой час пик в середине августа, что-то можно умом тронуться, там мозг плавится от этой жирищи. И вот так вот ребята полностью вот все закутанные. Запакованные. Запакованные. Мальчики тоже, там шорты никакие. Какие шорты? Все, вот, чтобы ни щиколоточки, ничего не было видно, ни запястья, вот так вот все, да. Ну, и ты ничего не сделаешь. Да, куда деваться? Прошло уже, что тягаться. Там что-то говорили, о, как это, как, у нас же костюм, мы же не можем, у нас же шоп. Ну, конечно, говорили, а толку, понимаете? Ну, вот есть правила, есть установки, есть религия, которая не позволяет, и ты не попрешь, да, против этого. Это не на постоянно, это там разово, но надо соглашаться на их сторону. Да, бывают такие моменты. Ну, хотя потом они могут пойти и в стрип-бар сами себе, мужики, там будут. Случается. Но показать то, что они вот такие вот все целомудренные, правильные, вот они следуют, это обязательно показуху устроить надо. И все. А так, в принципе, мы очень достаточно гибкие, потому что помимо нашей программы, к нам обращаются, ну вот в Украине у нас же творческие люди, очень креативные, и сейчас вот, например, последние несколько месяцев как-то такие интересные корпоративы устраивают, прям задействуют своих сотрудников, какие-то сценарии прописывают. И в этом интересно участвовать. Не просто пришел, оттанцевал свою программу, там выступил и ушел. Вони ще й пропонують своє, да? Да, така взаємодія цікава, мабуть, да? Это так здорово, да, и люди это больше запоминают. Они не пришли, не сели, не выпили и посмотрели, и забыли. Вони брали участь. Погружаясь в атмосферу, да, полностью. Да, да, и это на самом деле молодцы, вот такие организаторы, руководители компании, которые идут на это, тратят на это время. Это запоминается, это эмоции. Зрозуміло. Это здорово. И останнє питання про творчість. Дуже цікавить наших глядачів. Мене дуже цікавить, тому що я дуже люблю, до речі, балет, 6 років займалася ним. Проекти найближчим часом, які нам очікувати? Які глядачі можуть побачити проекти Форсайта? Ну, вже завтра. Уже завтра, да, Лин? Да, завтра у нас большой очень концерт, красивый, мощный, потому что мы в сотрудничестве с гениальным оркестром Lords of the Sound делаем совместный такой продукт, вернее, сделали уже, но уже готовы показать. И это для нас немножко авантюра самих, потому что у нас был опыт небольшой сотрудничества вот с живыми оркестром,
в Германии, когда мы были на гастролях, но это было так-то опять-таки точечно. У нас были отдельные постановки, все, а так, чтобы целый спектакль, целое шоу со своей сюжетной линией, и они полностью расписывают партитуру наших треков, у нас, потому что ж не классическая музыка, у нас современная, они полностью расписывали партитуру, полностью готовили всякие звучки, пытались отобразить, которые, в принципе-то, электроникой были сделаны. Uh-huh. В общем-то, и вообще выступать для нас под сопровождение такой команды живой, это, ну, невероятно. Вот мы репетируем вместе, это настолько мощно, это настолько мурашки по коже. Я думаю, зритель будет в захвате. Вот правда, uh-huh. честно. Хотел бы еще дополнить. Давай, да, дополняй. Да. Как бы анонсируя, завлекая, привлекая зрителей. Да, это действительно будет необыкновенно, потому что, наверное, никто не делал за последнее время, может быть, за все время такую комбинацию. Да? У нас будет кабарешная история, где будут цирковые артисты, где будет вокал, пластика, хореография, mm-hmm. очень много комедии, юмора. И это все будет подчеркнуто симфоническим оркестром. Мне кажется, это ново, это интересно. И видеть это в оперном театре, где все-таки mm-hmm. ты привык, да, видеть оперу, балет. С одной стороны, это дико, но это может получиться очень смело. Это дико. Почему? Смотря какая аудитория и публика. Понимаете, мы здесь охватываем всю публику. И молодежь, и детей. Люди знают, потому что идут. Дай я договорю. Потому что, ну, все равно есть штампы. Все равно опера, театр оперы и балета. Ну, понятно, что там происходит. Там еще церемонии разные происходят. Не все подростки, не все молодые люди ходят в оперу. Мы можем их привлечь. Потому что у меня эмоции. Потому что я хочу, чтобы люди это посмотрели. Потому что это уже будет завтра. Поэтому, да. Приходите, пожалуйста. И мы всех приглашаем, куда смотреть, на какую камеру. Приходите. Приходите. А окрім завтрашнього проекту, які ще? Щось таке можете? Да, ми планируємо. Ми плануємо вот наш саквояж, шоу, яке ми готували спеціально к десятилетию нашого театру танца «Форсайт». По многочисленным заявкам, опять-таки, планируємо повторять, потому что не все успели. Угу. Вот ми делали вот тоже недавно специально тот же саквояж в том же Фридоме. Очень прошло хорошо, мы очень довольны остались результатом. И вот опять будем повторять, потому что опять-таки надо. Не просто сами хотим, а вот люди хотят посмотреть. Mm-hmm. Это такое совокупное желание наше. И в конце марта, ну вот когда вот дата сейчас определяется, скорее всего, это будет 25 марта. Так что, если что, mm-hmm. имейте в виду. Будемо мати на увазі. Да. Ну, дуже дякую вам, що ви завітали нас в гості. Дякую за вашу творчість, за вашу неймовірну роботу. Спасибо большое. Да. Дякуємо. Старейшая биткоин-биржа Польши BitCurex загадочным, необъяснимым способом исчезла. Вот оставив пользователя без доступа к аккаунтам, что сейчас, непонятно. Але ще осені 2016-го вона втратила 1,5 мільйона доларів и оголосила про своє майбутнє закриття. Ну, вполне логично, почему бы эту новость не опубликовать на сайте, сообщить. Ну вот, а теперь за дело взялась прокуратура, как это должно быть. Ну а как это отразилось на фондовых рынках не только Польши, но и Европы, и Украины в частности, прямо сейчас мы узнаем из обзора фондового рынка. У фондових ринків Азії тиждень почався на позитивній ноті, оскільки недавні дії Дональда Трампа дали привід інвесторам заспокоїтися щодо відносин між США і ключовими азіатськими партнерами. Фондові ринки Європи зростають. Індекс встановив новий річний максимум, оскільки інвестори більш оптимістично дивляться на відносини США і основних торгових партнерів. Фондові ринки України виросли. Індекс UX злетів на 4,46%. Індекс PFTE зміцнився на 0,74%. Серед блакитних фішок лідерами стали «Укрнафта» і «Райфайзенбанк Аваль». Російський фондовий ринок знову продемонстрував слабкість, у той час як в Європі спостерігався оптимістичний настрій. Фондові ринки США зростають навіть після того, як в п'ятницю вони в черговий раз оновили свої історичні максимуми.
Марая Керрі спалила свою весільну сукню за 250 тисяч доларів. Оце так дівчина розлютилася. І вона цю таку, знаєш, палаючу мить включила в свій кліп «I don't». Ну, нічого удивительного. Влюбиться, нове платье купить. Це звичайне діло. От, кстати, у Іванки Трампа, наприклад, потери в 100 мільйонів доларів. І я думаю, що вона чувствує себе абсолютно спокійно. Тому що американська сеть із 349 бутиків під названням «Nordstrom» отказалась продавать ювелирные ее изделия. Вот, ну, вот сказали, да, к сожалению, с вами мы заканчивали контракт, заканчиваем контракт, и мы больше не нуждаемся в ваших услугах. Большое спасибо. Вот, и портал Neiman Marcus Group тоже заявил об этом. Поэтому сейчас Иванка Трамп, я не знаю, чем она займется. Может быть, она будет делать подарочные, удивительные, специальные коробочки для ювелирных изделий. Я не знаю, куда пойдет ее талант, ее фантазия, но в любом случае, эти звездные деньги так или иначе находят выход из любых преград, но мне так кажется. Вот дальше наша рубрика «Звездные деньги». Директор Берлінського кінофестивалю Дітер Кослік і президент журі Пол Верховен офіційно відкрили 67-й Берліналі. Всі сьогодні про це говорять. Потрібно бути сміливим, інакше робити свою справу не вийде. Ті, хто залучені до процесу створення фільмів, знають, треба бути сміливим. Часи змінюються. Потрібно бути сміливим не лише при створенні фільмів, а й сміливим взагалі. Фестиваль розпочав свою роботу з показу дебютної картини французького режисера Етьєна Комара. Драма «Джанго» – це історичний фільм, що розповідає про життя французького цигана Джанго Рейнхарта, відомого гітариста, який заснував свій стиль – циганський джаз. Дії розгортаються у 1943 році в окупованій нацистами Франції. Цей фільм – один з 18 представлених в основній програмі. Вони поборються за головні призи конкурсу – золотих і срібних ведмедів. До складу журі увійшли голівудська зірка Мегі Джиленхол, мексиканський актор і режисер Дієго Луна, німецька актриса Юлія Єнч, ісландський художник Олафур Еліассон, туніський продюсер Дора Баучауча Форатом і китайський режисер Ван Цюаньянь. Очікується, що покази в рамках Берліналі відвідують такі знаменитості, як Річард Гір, Лора Лінні, Патріша Кларксон, Роберт Паттінсон, Пенелопа Круз, Катрін Деньов і Сієнна Міллер. Завершиться кінофестиваль 19 лютого. Цей маєток може стати найдорожчим в історії нерухомості США. 3,5 тисячі квадратних метрів, 21 ванна кімната, 12 спалень і незліченна безліч зручностей класу люкс. Будинок побудований недавно у фешенебельному районі Лос-Анджелеса Бель-Ейр. Просять за нього 250 мільйонів доларів. Глава компанії, забудовника Брюс Маковський, спеціалізується на зведенні будинків для мільярдерів. Каже, жити у такому будинку – це як знову стати маленьким і потрапити до елітної крамниці солодощів. Я не розумію, коли люди витрачають 250 мільйонів доларів на яхту, 100 мільйонів доларів на літак, а потім живуть в будинку за 20 або 30 мільйонів доларів. Я створюю таку ж розкіш в будинках класу люкс, які будую у самому прекрасному місці на землі – Лос-Анджелесі. На території є майже все, що можна собі уявити. У тому числі критий кінотеатр на 40 місць. І спливає цей кінотеатр прямо всередині скляного панорамного басейну. Це незабутнє відчуття. Струмлива вода на тлі виду на 260 градусів на всю Каліфорнію. У мегамаєтку також є боулінг на 4 доріжки. Бар з одним з найбільших телевізорів, коли-небудь встановлених у житловому будинку. Повністю заповнений винний льох, фітнес-центр і масажний зал. Власник також отримає ключі від колекції класичних авто вартістю понад 30 мільйонів доларів. А зустріне його команда 7 постійних працівників. У вартість будинку включена їх зарплата на 2 роки вперед. Ви не захочете звідси йти, і цього не буде потрібно. Всі послуги в світі надаються в цьому будинку. Ви захочете запросити сюди якомога більше родичів і друзів, щоб разом усім цим насолоджуватися. В даний час рекорд вартості за один будинок в США становить 100 мільйонів доларів. Покупку зробили в минулому році теж у Лос-Анджелесі. Якщо ви справжній гурман і любите все нове і незвичайне, то вам обов'язково потрібно побувати в одному ресторані високо в Альпах. Тільки його в цьому році гід Мішлену достоїв своєї найвищої оцінки – 3 зірок. Знаходиться заклад у Киршевелі. Належить ресторан Бернару Арно, а кулінарні шедеври створює шеф-кухар Янік Аллено. Саме йому й присвоїли 3 зірки. До цього він отримував 3 зірки за ресторан у Парижі, але Аллено вирішив перебратися. Вище.
Цей ресторан був образом з мого сну. Я сказав власнику, що повинен створювати страви тут, у горах. Він сказав мені: «Янік, ми будемо це робити». Головна особливість – вишукані соуси. Вони об'єднують різні інгредієнти страв. Крім цього, кухня ресторану вважається здоровою. Сьогодні у нас є можливість створювати незвичайні страви, нічого до них не домішуючи. Думаю, соус – це 80% привабливості страви. Саме завдяки йому складові страви говорять один з одним. А ще завдяки соусу ми можемо оцінити хороше вино. Ресторан став 27-м закладом на території Франції, який був удостоєний 3 зірок Мішлен. В цілому ж довідник включив 616 закладів, 70 з них новачки, яким присвоїли одну або більше зірок. У довіднику прийнята трирівнева градація. Однією зіркою відзначають ресторан як такої, двома – кухню, а трьома – ще й відмінну роботу шеф-кухаря. Дивіться далі у «Діловому ранку». НБУ зробив скандальну заяву про завершення банківської кризи. Невже клієнти збанкрутілих фінустанов самостійно обиратимуть банка-агента, у якому повернуть вклад? А як зреагував на це валютний ринок? Відповідей варто дочекатися. І, звісно ж, традиційно для глядачів «Ділового ранку» актуальні новини, статті з перших шпальт авторитетних видань, прогноз погоди, гороскоп для бізнесменів, огляди валют та фондових майданчиків, цифри, що ви побачите сьогодні в обмінниках та на стелах АЗС, спортивні новини і багато ще цікавого та корисного. Отже, прокидайтеся разом із нами. Доброго ділового ранку! Завжди з'ясовуйте, кого обдурили у будь-якій угоді. Якщо нікого не знайшли, значить обдурили вас. Марк Кубан, голова ради директорів HSS TV. Самого доброго, позитивного и наполненного любовью День Святого Валентина. Все-таки пусть сегодня будет день именно таким. Желает вам вся команда Первого Делового. Генеральный партнер программы – компания Lost Call Net. Пришло время для пятерки важных и актуальных новостей из всемирной паутины от интернет-партнера компании Урайнформ. Вітаю вас в ефірі ТОП-5 від «Урайнформ». У понеділок відбулося засідання енергетичного штабу. Прем'єр-міністр України поставив питання про доцільність введення надзвичайного стану в електроенергетиці. За словами прем'єра, перевести всі міста держави з вугілля на інший вид палива неможливо. Україна споживає 24 мільйони тонн вугілля, 9 мільйонів тонн з яких – це антрацитна група, яка видобувається на окупованій території. Трирічна криза в банківській системі вже позаду. Про це повідомив член Ради Національного банку України Василь Фурман. За його словами, це зовсім не означає, що банки, особливо маленькі, не будуть банкрутувати або самоліквідовуватися. Для отримання чергового траншу МВФ залишається неузгодженою частина енергетичних вимог. У фонді вимагають з 1 квітня скасувати механізм оплати послуг ЖКГ в розстрочку. На їхню думку, через це заборгованість теплопостачальників перед «Нафтогазом України» зростає. Бо підприємствам необхідно розраховуватися за природний газ з монополістом за фактом споживання газу в опалювальний період. Президент Німеччини Франк-Вальтер Штайнмайер має намір шукати діалог з Росією і Сполученими Штатами. За його словами, зараз формується новий порядок міжнародних відносин. Між Москвою і Вашингтоном перебіг яких важко передбачити. Непростих переговорів він очікує з новим главою Білого Дому Дональдом Трампом. До кінця опалювального сезону перерахунку дотацій не буде. Про це повідомив міністр соціальної політики Андрій Рева. У той же час він пояснив, що в минулому році було проведено обстеження, яке показало за фактом опалювального сезону завищення нормативів споживання газу. Це був ТОП-5 від «Урайнформ». Більше інформації на порталі агенції. Константин Живаго обошел кредиторов с фланга. В частности, Анечка, группа «Финансы и кредит» начала операцию перехвата контроля над заложенными в банках активами компании «КРАС» непосредственно под носом у кредиторов. А чем прикрылись? Фіговим листочком, який називається комплексна судебна експертиза. Ну, ти знаєш, час потягнуть, але я думаю, навряд чи Ощадбанк прогавить свої 2 мільярди гривень з 5, які коштує КРАС. А що відбувається на других ринках і в других компаніях прямо зараз в нашій рубрике, яка називається «Компанії і ринки».
Активна вартість нещодавно ліквідованого Дельта-банку в 3,5 рази менше, ніж вказано у звітності фінустанови. А це трохи більше 20 мільярдів гривень. Серед причин такої оцінки – укладання напередодні банкрутства банку невигідних угод для реалізації схем виведення активів. Про це повідомила прес-служба Фонду гарантування вкладів. Підкреслюючи, що ліквідатор банку веде активну роботу з повернення виведених активів. Зокрема, у провадження судів різних інстанцій знаходиться близько 150 судових справ з цього питання і вже отримано 34 рішення судів першої, апеляційної та касаційної інстанції на користь фонду. «Укргазвидобування» подало пакети документів до Державної служби геології та надр України із заявами на отримання спеціальних дозволів, завдяки яким стане можливим користування 23 новими ділянками, 4 з яких розташовані на шельфі Чорного моря. Про це повідомили у прес-службі підприємства. Збільшення видобутку допоможе в створенні нових робочих місць і підвищить показники надходжень від компанії до бюджетів. Нагадаю, минулого року «Укргазвидобування» отримало 13 нових спеціальних дозволів на геологічне вивчення та видобування вуглеводнів. На майже мільйон барелів скоротили добовий видобуток нафти в Організації країн-експортерів порівняно з грудневими цифрами. Про це йдеться в доповіді ОПЕК. Країни, що взяли на себе зобов'язання в рамках Віденської угоди, сумарно знизили показники на 1,146 мільйона барелів. Найбільше перестали викачувати нафти в Саудівській Аравії, Іраку та Об'єднаних Арабських Еміратах. Натомість у Нігерії, Лівії та Ірані обсяги виробництва зросли. Єврокомісія збільшила прогнози зростання економіки єврозони на 0,1%. На офіційному сайті відомства йдеться про зростання європейського господарства на 1,6% цього року та ще на 1,8% в наступному. Реальне ВВП єврозони зростає на 15 кварталів поспіль, а рівень безробіття знижується та поступово досягає до кризового рівня. Віце-президент Єврокомісії Валдіс Домбровкіс зазначає, попри позитивні тренди європейським країнам, варто надалі працювати над конкурентоспроможністю та адаптивними механізмами. Сеск Фабрега, співзахисник Челсі, вибере після своєї європейської кар'єри саме американський чемпіонат, а не китайський, тому що він цікавіший. Ну, як ні странно, Анечка, як ти пам'ятаєш, він заробляв більше в Китаї. Там же навіть 20 мільйонів для нього були не гроші. Так, китайський пустяк. Ну, ти знаєш, в Сполучених Штатах Америки рекламний ринок, він більший. Тому цей красень заробить там набагато більше. Я думаю, що так і буде. Ну, а що відбувається ще в світі спорту? Які ринки привлекають яких ігроків і спортивних зірок? Все це і немного більше прямо зараз в нашій спортивній рубриці. Півзахисник Шахтаря Тарас Степаненко покараний за навмисне отримання жовтої картки у грі із Коняспором. Футболіста дискваліфікували на 2 матчі у Єврокубках. Як повідомили у прес-службі УЄФА, Степаненко спеціально отримав жовту картку, аби пропустити наступний матч. Тому він отримав 2-матчеву дискваліфікацію, а не заборону грати лише на один поєдинок. Перший матч так званого бану Тарас Степаненко пропустив у грі 6-го туру Ліги Європи із Брагою, а гра із Сельтою стане 2-м поєдинком дискваліфікації. Ще один українець вирішив повернутися додому. В'ячеслав Грозний вирішив покинути тбіліське «Динамо». Про це повідомляє офіційний сайт клубу. За попередньою інформацією, український фахівець залишив команду через сімейні обставини. 60-річний тренер пропрацював у «Динамо» усього 3,5 місяці, хоча угода була підписана у жовтні на рік. Ім'я наступника Грозного поки невідоме. Колишній футболіст Таврії, металіста та Дніпра Едмар відправився за океан. Натуралізований українець бразильського походження виступатиме за аматорський клуб «Бока-Ратон», який грає у національній лізі сокеру. Хавбек покинув Дніпро, коли в команді почалися фінансові проблеми та відтоді був без клубу. Раніше медіа поширювали інформацію, що Едмар може продовжити кар'єру в Індії. Нападник МЮ Антоні Мартіаль вже незабаром може серйозно поповнити банківський рахунок свого попереднього клубу «Монако». Це станеться завдяки системі бонусів, про яку клуби домовились під час переходу гравця 2 роки тому. У матчі проти Уотфорда 21-річний француз забив свій 24-й гол за червоних дияволів. Отже, за наступний матч Мартіаля МЮ доведеться заплатити монегаскам 10 мільйонів євро. Відзначу, бонус за 25 забитих голів Мартіалем є одноразовим. Крім того, Манчестер заплатить Монако 10 мільйонів євро, якщо Мартіаль 25 разів зіграє за збірну Франції. Ще 10 мільйонів червоним дияволам обійдеться номінація Антоні на золотий м'яч.
Більшість жителів швейцарського кантону Граубюнден негативно відреагувала на ідею проведення зимових Олімпійських ігор у 2026 році. Як міста-господарі розглядалися Давос і селище Санкт-Моріц, що розташовані у кантоні Граубюнден. 60% респондентів були проти ініціативи проведення ігор 2026. Головною причиною цього називають великі витрати. Бо ж планується, що близько 9 мільйонів доларів мають виділити на проведення ігор із місцевого бюджету, а ще 16 – із Олімпійської асоціації та федерального уряду. Проте у Швейцарії все ще є шанси подати заявку, аби приймати Олімпійські ігри. Ряд кантонів підтримує ідею висунути кандидатом місто Сьон. Остаточне рішення з цього приводу швейцарський уряд оголосить у квітні 2017-го. Доброго всім ділового ранку. Генеральний спонсор нашої програми – компанія LostCall.net. І до вашої ваги прогноз щодо третьої четвірки зодіакального поясу – це Стрілець, Козоріг, Водолій та Риби. Дивимося. Стрільці, сьогодні може виникнути дуже неприємна ситуація на службі. Можливо, хтось вирішить виставити вас перед керівництвом у поганому світлі і навіть обмовити. Тільки від вашого вміння переконувати і зберігати холоднокровність буде залежати підсумок цього конфлікту. Захищайте себе та своє робоче місце. Козероги, сьогодні особливо успішний день для перемовин. Ви зумієте вмовити кого завгодно. Рекомендується використати цей дар світил з розумом. Не втрачайте важливих знайомств, адже нові клієнти та партнери – успіх вас і вашої компанії. Водолії, ви сьогодні поставили собі за мету пробити своєю напористістю будь-які стіни. У роботі це вам стане в нагоді. Що стосується дружніх відносин, то тут слід притримати коней, інакше потім вам доведеться залагоджувати всі непорозуміння самотужки. Риби, сьогодні вам доведеться повністю покластися на колег, адже ви будете змушені звернутися до них по допомогу. Від того, як вони виконають ваше прохання, залежать і наслідки. Але особливо хвилюватися не варто. Ваші службовці – чудова команда. Настоящие войны госструктур за активы Дельтабанка. В частности, Анечка, НБУ снова проиграл фонду гарантированных вкладов. И что, может, деньги от продажи залоговых активов касались кредиторов седьмой очереди. Угу. А сейчас погашаются долги только третьей очереди. Ну, вот такая вот ситуация. Ну, а что происходит еще в банковской сфере Украины, прямо сейчас в нашем обзоре. Банковская система в Украине прошла процесс очистки, и криза в этой сфере уже позаду. Про це заявив член Ради Нацбанку України Василь Фурман. Водночас було зазначено, що у невеличких фінустановах ще зберігається ризик втратити платоспроможність. Це у НБУ вважають нормальним процесом, який відбувається в усьому світі. Але того, як у нас було раніше, коли щотижня пачками банки виводилися з ринку, більше не буде, запевняє член Ради НБУ. 7 банків залучені фондом гарантування вкладів для здійснення виплат клієнтам з банкрутілих фінустанов. Виплати через автоматизовану систему здійснюватимуть «Правексбанк», «Альфа-банк», «Кредобанк», «Укргазбанк», «Пумп», «Таскомбанк» і «Південний». Вони отримали доступ до промислового процесингового центру фонду гарантування. Завдяки новоствореній системі вкладник зможе самостійно обрати серед всіх банків-агентів той, який йому до вподоби. Апробація автоматизованої системи почнеться цього тижня. Київський індустріалбанк об'єднається із Запорізьким експресбанком. Про це повідомила прес-служба НБУ. Регулятор очікує на старт процедури одразу після прийняття закону про спрощену реорганізацію банків. Його проект зареєстрований у Верховній Раді 1 лютого. Найбільшим акціонером індустріалбанку є Ігор Дворецький. Його частка складає майже 50% акцій. Найбільшим опосередкованим акціонером експресбанку є його мати Роза Дворецька. Перший в світі біткоін-банк відкрився в центрі австрійської столиці – Відні. Установа створена, щоб зробити купівлю і продаж біткоїнів легшими і безпечнішими. Ним володіє і управляє місцевий блокчейн-стартап BitTrust. Установа називається просто «Біткоін-банк». У банкоматах біткоїни можна обмінювати на євро і навпаки. Тут клієнти також матимуть можливість отримати більше інформації про віртуальну валюту.
Большое спасибо, что этим утром вы были с нами. Мы желаем вам, конечно же, сегодня удивительного, романтичного дня. Пусть будет в атмосфере любви, даже если у вас будет, ну, я не знаю, предположительно, вызов на ковер к руководителю, пусть даже это произойдет в атмосфере любви и уважения. Ну, а для вас сегодня работали Анна Козлова, Александр Перков и вся команда Первого делового, которая, напоминаю, поздравляет вас еще раз с праздником Дня Святого Валентина. Ты так чудово привітав наших телеглядачів, а я лише анонсую, хто в нас завтра буде, які гості. Завтра будуть люди, котрі претендують на звання людина року. Буде дуже цікаво. Я думаю, що це буде цікаво. Хорошого вам дня, до встречі. На все добре.